Центр аналітичних досліджень «Прагма» презентували у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького. Тут переконані, інтелектуальний потенціал науковців університету, їх незалежність і професійність повинні служити суспільству. Створення центру ініціювали члени наглядової ради університету. Він об'єднав на громадських засадах науковців із досвідом прогностично-аналітичної діяльності. Фахівці планують моніторити політичну та економічну ситуацію України та Черкащини, зокрема, а також прогнозувати розвиток політичної і соціально-економічної ситуації. Яка мета діяльності нашого центру? Це систематичний моніторинг політичної та економічної ситуації в Україні та Черкаській області. Це прогноз та моделювання розвитку політичної і соціально-економічної ситуації. Інформаційно-аналітичний моніторинг з акцентом на певні суспільні сфери, державні та політичні інституції, галузі економіки в нашій області, можливо, в цілому по державі. Заявлена мета буде реалізовувати шляхом дослідження закономірностей і тенденцій державотворення та суспільно-політичних процесів, вивчення суспільної думки шляхом проведення соціологічних досліджень і експертних опитувань в регіоні, систематичного моніторингу, аналізу і синтезу інформації про потреби та інтереси територіальних громад, соціальних груп і громадян держави, про ресурсні бази територіальних громад, включаючи їх матеріально-фінансові, інтелектуальні, організаційні та правові можливості для мінімізації суб'єктивізму при постановці цілей публічного управління та адміністрування, про організаційно-правові форми відносин територіальних громад, а також суспільства в цілому, особливості реалізації реформ на регіональному та місцевих рівнях, вирішення стратегічних завдань на відповідних територіях, закономірностей розвитку територіальних громад і суспільства, стан і динаміка зміни природних і людських ресурсів, духовних цінностей населення і їх культурні традиції. Я думаю, найголовніше це те, що університет має розвиватися. І от якраз цей центр допоможе йому зробити якісь кроки задля того, щоб він розвивався на такому європейському рівні, по європейській технології розвитку університетської діяльності. Я думаю, що це надзвичайно важливо. І чим більше інтелектуальних сил університету буде задіяно в регіональних програмах через цей центр, це буде надзвичайно важливо. І хто, як не університет, має бути центром? Я думаю, що в цьому є смисл, найголовніший смисл цього центру. Другий момент, для мене це важливо, і ми обговорювали неодноразово із Олександром Володимировичем це питання, що центр набирає свого змісту, своєї суті, своєї сили задля того, щоб він в регіональному розвитку займав одне з ключових місць. Тому що освіта – це прекрасно, але всі університети славляться серйозними дослідженнями. Тому цей центр є одним із взірцем того, що якраз регіональні проблеми, про які сьогодні всі говорять, можуть бути реально втілені в життя. Тобто розроблені програми на основі думок, які виникають у цьому центрі, задля того, щоб розвивався регіон. І в цьому є неабияке значення цього центру. У кварталі Волтемстоу, що на схід від Лондона, усі знають про цей центр для молоді біля мечеті. Організація має назву Active Change – активна зміна. Вона бореться з радикалізацією молодих британців у всіх її проявах, коли йдеться про злочинні угруповання чи релігійний екстремізм. Джавід прибув з Афганістану 7 років тому. Саме тут він знайшов притулок. Тут мені допомогли з освітою, з моїм соціальним життям, з коледжем, університетом, з усім. Вони також врятували мене від вербувальників з екстремістських груп.
Керівник організації запрошує нас до закладу. Йому телефонує батько молодого британського джихадиста, який виїхав до Сирії. Він каже, що син хоче повернутися назад. Доброго дня. Тож ми не впевнені, ми не знаємо, чи виїхав він з Раки. Було б добре, якби нам вдалося переправити його до безпечного місця, скажімо, до Йорданії чи іншої сусідньої країни. Однак потрібно зважати і на реальність. Багато хто боятиметься людини, яка була в ІДІЛ, особливо зараз. Упродовж місяців асоціація намагається через батька джихадиста пояснити йому, що аргументи ісламістів з ІДІЛ не відповідають принципам ісламу. Це перший важливий випадок, коли ми досягли таких результатів, коли нам вдалося змусити людину дослухатися до інших думок, поставитися до релігії в інший спосіб. Коли маєш терпіння і достовірну інформацію, коли маєш змогу донести інформацію до людей, щоб вони почали задумуватися над речами, то реально можеш змінити ситуацію. Ханіф Кадір знається на таких речах. 2002 року він вирушив до Афганістану, щоб приєднатися до Аль-Каїди. Відтоді він прагне забути про звірства талібів. Роком пізніше він створив цю організацію. Сьогодні вона лідирує серед програм проти радикалізації, які заснував уряд Великої Британії після терактів у лондонському метро 2005 року. Британська столиця – найбільша ціль терактів ІДІЛ в країні. Однак Лондон також посідає і перше місце у Великій Британії по кількості вербувань до лав екстремістів. Адам Дін не здивований, що Лондон приваблює терористів. Він – колишній член джихадистського груповання «Аль-Махуджерун». Сьогодні Адам визнаний експерт боротьби з тероризмом та радикалізацією. У світі, де люди відчувають небезпеку, невизначеність, аргументи угруповання ІДІЛ лунають досить відрадно. Це спрощення світогляду. А мета їхніх закликів – поділити весь світ на добро і зло. Я зіткнувся з цими тезами екстремістів. Вони стали для мене авторитетом у цьому світі, начебто допомогли мені зрозуміти релігію і забрали мене з собою у подорож екстремізму. Для мене стало нормою підтримувати розмову з людьми, які розмірковували про здійснення терактів у Лондоні. Зараз я озираюся назад і думаю, що я коїв. Але в той час я вважав це нормальним. Західний світ атакував мусульман, тож він став нашим ворогом. The West were attacking Muslims. They were our enemy. We need to stop people. Потрібно зупинити процес втягування людей в екстремізм, а для цього потрібна теологічна реформа, щоб змінити наше бачення ісламу, наше бачення світу через призму ісламу. Потрібні зміни. The way that we understand the world through the Islamic lens needs to change. В іншому місці британської столиці ми маємо зустріч ще з одним колишнім екстремістом. Він також став згодом експертом із боротьби проти радикалізації. Головне, на його думку, зламати аргументи терористів. Коли людина здатна ясно бачити і зрозуміти, що ідеологія порожня, що політика джихаду не має нічого спільного з реальністю, і що насправді релігійний дискурс використовується тільки для того, щоб виправдати екстремальні ідеологічні позиції, то вона здатна розібратися у цьому і відділити релігійні переконання від агітації. Тоді починаєш розуміти, що ця ідеологія є абсолютно аморальною. Це те, що дозволило мені піти з лав екстремістів, як і багатьом іншим. Для того, щоб витягти людей звідти, можна використовувати той же набір прийомів, які були використані для їхнього вербування. Ще один з методів програми боротьби проти екстремізму – попередження і звітування про кожну потенційну підозрілу людину в усіх галузях суспільного життя. Від 2006 року понад 4 тисячі людей були ідентифіковані як потенційні кандидати до лав екстремізму. Після розслідувань 20% з них вдалося відвернути з цього шляху. Цей метод є спірним, а багато хто скаржиться на стигматизацію мусульманської громади. Почалася полеміка і щодо звітування про учнів шкіл, на яких падає тінь можливої радикалізації. У цій релігійній школі в місті Слау, що на захід від Лондона, надають перевагу діалогу та педагогічним методам. Зафар Алі має відповідальність за підготовку вчителів до протидії радикалізації у кількох школах регіону. Ми регулярно пояснюємо викладачам їхні обов'язки, на що вони повинні звертати увагу, як реагувати, але без надмірності. Одна дитина в школі після уроку сказала вчительці «Альхамдулілла», що означає «хвала Аллаху».
Учителька була переконана, що це терористичне гасло, і викликала поліцію. Дитину піддали усім видам експертизи, батьків теж. Зараз панує така атмосфера, що серед молоді багато хто думає так. За відверте висловлювання думок та переконань їх поставлять на облік і вважатимуть екстремістами. І тут існує небезпека, адже це штовхає людей у підпілля. Пропаганді і ділу сприяє й те, що екстремісти завербували до своїх лав понад 750 британців. У Міністерстві внутрішніх справ країни кажуть, що 60% людей повернулись назад. Але кандидатів на радикалізацію дедалі більше. Інколи вони зовсім молоді, як свідчить це відео. Минулого року троє британських дівчат-підлітків вирушили до Сирії. Асоціація «Football for Unity» використовує м'яч як зброю проти пропаганди. Іділ через соціальні мережі контактував кількох підлітків, що зараз грають на цьому полі. Співзасновник цього проєкту, який започаткували рік тому, прагне прищепити дітям почуття єдності. Тут є мусульмани, євреї, кілька християн, є й представники інших релігій, сикхи чи індуси. Ми допомагаємо підтримувати цих дітей, відвернути їх від радикалізації завдяки футболу. Це гарний спосіб об'єднати різні культури. Ми пояснюємо їм, що роль закону та британських цінностей надзвичайно важлива. Не має значення країна твого походження і твоє минуле. Ти завжди залишатимешся британцем. Такі переконання допомогли цій дівчині, назвемо її Аміна, не спокуситися на подорож до Сирії. Вербувальники з ІДІЛ вийшли на неї через соціальні мережі, але тепер вона не хоче говорити про цей досвід. Футбольний клуб недаремно опікувався нею. Клуб дозволив мені відчути мою приналежність. Молодь завжди почувається так, наче ми нікому і нічому не належимо, наче нам потрібно повставати весь час. Але треба просто мати когось, хто поклав тобі руку на плече і сказав би: «Все добре, ми з тобою». Ось що цей клуб дав нам усім. У нас тепер є куди прийти. Тут почуваєшся так, наче навколо тебе родина. За оцінками, угрупованню «ІДІЛ» вдалося завербувати в Європі від 5 до 7 тисяч людей. Ханів Кадір вважає, що військова операція Заходу у Сирії лише погіршує ситуацію. ІДІЛ, Аль-Каїда та інші екстремістські угруповання знають, де саме розташоване поле битви. А наші лідери не знають, і в цьому проблема. І ми повторюємо знову і знову одні й ті ж помилки. І вони від 2002 року створили більше тероризму, ніж це можна собі уявити. Ми повинні боротися з тероризмом у серцях і у свідомості, у наших громадах, у наших закладах. Ось де поле битви для війни з тероризмом. Не через військові кампанії. Так, вони вб'ють терористів, але вони не вб'ють саму ідею. Після 3 років перерви президент Туреччини Реджеп Ердоган повернувся до лав керівної партії справедливості і розвитку. Він вийшов із заснованої власноруч політсили, оскільки Конституція забороняла висуватися у лідери країни партійному кандидатові. Однак зміни до основного закону, схвалені на референдумі, тепер це дозволяють. Під час партійних зборів Ердоган поставив руба майбутнє відносин з ЄС, закликавши Брюссель відновити перемовини про членство Анкари. Відтепер не існує іншого варіанту, окрім початку нового етапу переговорів. Якщо ви не відкриєте нових розділів, тоді до побачення. Європа повинна дотриматися своїх обіцянок. Ми можемо сісти за стіл перемовин і розпочати діалог. Якщо цього не станеться, нам немає чого з вами обговорювати. Погрозам турецького лідера передувала заява комісара ЄС із питань розширення Йоганнеса Гана, який зазначив, що за Ердогана Туреччина відвернулася від наміру приєднатися до Євросоюзу. До загострення відносин Анкари та ЄС призвели масові арешти у Туреччині після спроби військового перевороту, намір відновити смертну кару та референдум про зміни до Конституції, які нададуть Ердогану фактично необмежені повноваження.